У Сполучених Штатах вшановують жертв теракту 11 вересня 2001 року. Жалобні заходи відбудуться сьогодні у Вашингтоні та Нью-Йорку. 16 років тому терористи захопили 4 пасажирські літаки. 2 лайнери спрямували у вежі Всесвітнього торгового центру. Ще один літак упав на Пентагон. Останній, 4-й, розбився у Пенсильванії. Долетіти до Вашингтона нападникам зашкодили пасажири та екіпаж. Серія атак 11 вересня забрала 2977 життів. Крім американців, у теракті загинули громадяни ще 91 країни.